Друзі, привіт! Я до вас із новиною. Не знаю, гарна, не гарна. Зараз будемо розбиратися. В принципі, з заголовку відео вже зрозуміло, що мова піде про паспорти. ДП документ почав видавати паспорти чоловікам, тим, хто оформлювався ще на початку року, перед тим зловісним законом, самі знаєте, який було прийнято в квітні місяці. Ця інформація від мого друга, який робив цей паспорт, який його не отримав, і він, в принципі, мені все це розповів. Тож я ділюся з його слів, що як було. Є умова для того, щоб отримати цей паспорт. Всі ви знаєте, мабуть, що це умова резерв. Плюс, тобто цей додаток повинен у вас бути для того, щоб отримати цей паспорт, показати, що у вас в цьому додатку стоїть все добре, тобто ви не в розшуку, у вас там не просять ніякі дані, і тоді вам віддадуть цей паспорт. Тобто, ну, така ситуація, чесно, смішна. Я пам'ятаю, досить багато у нас людей серед наших підписників. Чоловіків, які мають і робили, точніше, ці паспорти ще перед цим законом, і дуже багато людей його не отримали. Всім казали, що немає цих паспортів, цей ДП документ, але насправді це була брехня. Все там було, і все воно там лежить. І добре, що, ну, є це, мабуть, єдиний момент, що добре, що вони їх не відправляли назад в Україну. Але якби. Є умова озвучена, це додаток резерв плюс, повинен встановлений, повинно все бути актуалізовано, повинно все бути оновлено, щоб у вас там не було нічого. Чесно, не знаю, вони це фотографуватимуть якось і будуть якби додавати до прізвища тієї людини, кому вони віддають паспорт, чи можливо буде якось заноситися все це вручну. Не знаю, чесно. Скажу так, що він приїхав, мій друг, отримувати цей паспорт. Йому там прийшла смс-ка, що паспорт готовий. От він поїхав, ДП документ, приїхав, але кажуть, нам потрібна така ось умова. От, тільки так от ми вам віддамо паспорт. І він же каже, та я там чи не мав він його, чи не встановлював, я не знаю. Коротше, паспорт він не отримав. І каже, що вони кажуть, ну ви, якщо ви дійсно все там встановите, всі ці додатки, все там оновите, тоді тільки ми цей паспорт тут потримаємо. Ну, коротше, така от ситуація. Коротше, паспорт не забрав і каже, що ось так ось вони хочуть якби виманити людей, щоб вони видавали цю всю інформацію. Знаю, що є дуже багато людей також, чоловіків, які подавалися документи на паспорт ще на початку 2024 року. Якщо були вже в ДП документі, будь ласка, пишіть також інформацію, що у вас питали, які умови вам ставили. Пишіть все це в коментарях. Це дуже важливо знати всім тим, хто дивиться наш канал, і розуміти, як себе поводити в тій чи іншій ситуації з ДП документи. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що з нами. Зустрінемося в інших випусках. Всім пока!